Смілянській міській лікарні завершили монтаж підйомника в неврологічне відділення. Про його необхідність згадували щороку після завершення будівництва лікарні в 1968-му. Проте ідею втілили в життя лише наприкінці 2020-го. Півтора місяця апробовували новенький підйомник, нині його роботою задоволені. Тут ніколи в житті не було ліфта, тобто він і навіть по плану не передбачався. Тобто в даному лічному відділенні будівництво десь зайняло біля 3 місяців. Це розпочавши процедури певної закупівлі Прозоро та його монтування та запуску. Його запустили в кінці 2020 року, але взагалі дана епопея ще розпочалася, коли ще став керівником в 2016 році Оксана Пилипівна, завідуюча відділенням. Одна з було таких кричущих моментів, де вона було прохання стосовно дійсно щось придумати, бо у нас було декілька варіантів, або повноцінний лифт поставити, або даний такий, як зараз стоїть, більш дешевий варіант – підйомник. Або ми планували від травматології продовжити приміщення і вмонтувати повністю, щоб воно переходило в неврологічне відділення. Ну, у зв'язку з найдешевшим об'єктом і фінансуванням, тобто нам вдалося не за великі кошти виконати такі умови, змонтувати і побудувати даний підйомник, який на сьогоднішній день дійсно допомагає невеличному відділенню, особливо тих хворих, які поступають при інсульті або інших неврологічних розладах. Тобто вони фактично є лежачі, і молодший, і середній персонал. Найчастіше їм було це спускатися, як бачите, круті сходи. Їм до цього приходили спускати даних на носилках людях. Зараз більш вже зручно. І дійсно вже можна спустити без якихось фізичних зусиль і транспортувати хворого відповідно діагностичне там відділення або комп'ютерну томографію, або рентген, або ще кудись. До недавнього часу пацієнти транспортувались на ношах, на руках в неврологічне відділення на 2-й поверх. Це було від початку, з 1968-го, з того часу, коли побудувалась лікарня, і до грудня минулого року. За той період, що я була завідуючою, я весь час піднімала це питання транспортування хворих, але за всі часи це залишалося тільки проектами. В минулому році я особисто зверталась до нашого діючого мера, і він приходив в наше відділення, подивився на ту ситуацію, пообіцяв посприяти в даному питанні. І були виділені кошти спочатку на підйомник, потім на встановлення цього підйомника. І отримали ми такий новорічний подарунок в грудні минулого року, запрацював підйомник. І який значно полегшив нам роботу в транспортуванні хворих. Це хворі з інсультами, це хворі після інсультів, це хворі з радикулітами, які самостійно важко їм пересуватися. Тобто практично це хворі з головокружіння, це хворі з гіпертонічними кризами, з енцефалопатіями. Тобто враховуючи те, що зараз відділення працює лише в ургентному режимі, це практично всі хворі, які поступають, яких привозить швидка допомога. На сьогоднішній день багато хворих ми транспортуємо цим підйомником. Зрозуміло, що ліфт – це такий кращий варіант, ніж вручну, да, людину піднімати. Набагато. Але як він в експлуатації? Оправдав очікування? Оправдав на всі не 100, а 200%, тому що одна справа – нести на ношах, і зовсім інша справа – піднімати підйомником. І для хворого це краще, і для медичного персоналу.